22 жовтня у нас буде відкриття пам'ятника Ференцу Лісту. З ескізною пропозицією, на жаль, не в кольорі, бо залишилися матеріали, вона, скажімо, тут чорно-біла, у нас є кольорова ця ескізна пропозиція, вона також презентувалася на архітектурній містобудівній раді. Вона буде влаштована неподалік філармонії, так, нашої славно відомої, тому що Ференц Ліст, як ви знаєте, це угорський композитор, піаніст, диригент, і угорське консульство приїжджало до нас на зустріч, зустрічалося в міській раді з представниками Чернівецької міської ради, так, і виявило бажання про таку співпрацю, і це буде перший крок на зустріч такої, встановлення цього пам'ятника. Вона буде мати також свою таку родзинку, плануємо, дуже відомий скульптор, угорський скульптор розробляв цей макет. Я не знаю, чи я зможу вам зараз швидко сказати його прізвище, ім'я. Ось, він показував нам презентацію своїх робіт, він користується популярністю не тільки в своїй країні, а й в Україні. Ось, і таке прохання міської ради було, щоб, скажімо, цей пам'ятник не ніс якусь ще цікавинку в собі. Тобто ми плануємо там встановити, скульптор вже розробив систему, щоб коли відвідувач підходить до цієї скульптури, натискає на клавішу, щоб там лунала музика Ференца Ліста. Сподіваємося, що у нас все вдасться і пам'ятники будуть нести ще якусь змістовну таку інформацію.